Раз був на область, направили, що тут люди бастують проти газу, ні? Проти цін, ні? Ні, ну образно. І так тисячу містечок і тисячу міст відправить. Київ там не може бути. Є юридична процедура, поздравляю. Є підприємства, які реалізують нафтопродукти у нас в районі. Конкретно здійснює керівництво районом, повноваження дістала адміністрація. Вона що, по факту, Вася звертає до керівництва тих підприємств, які реалізують нафтопродукти. Обоснуйте ціну, на даний момент, чого вона так за тиждень піднялася, наприклад, на 3 гривні. Чим обґрунтовують? Нема одім, ним письмові ферми пишуть звернення, і до 5 робочих днів, наприклад, має отримати відповідь. І з того відповідь вон же, бо нам конкретно обоснували. Шановні громадяни, ситуація чогось така склала. Бо там закупка нафтопродукту або чому реалізовують. Але на даний момент зібралася група людей, ми зараз так само, зараз ворожимося до зубу, одінемо маски, підемо, візьмемо, зайдемо в адміністрацію. І та сама ситуація, яка була 4 роки на Донбасі, що люди так все просто тупо забрали, видали їм АК, і вони пішли, зробили переворот. Все, а тепер дана ситуація, їх це взагалі не стосує. Чого люди недовольні? Чи, типа, ситуація мається так. Вже як дійде до критичної точки кипіння, коли люди вламуються вже в кабінети, когось там починають критикувати, бити, а туди є реально результат. А в даній ситуації, я кажу, я би хотів, наприклад, бо люди робили свою роботу, ми як громадськість знедоволено вийшли своїми претензіями, але люди, які займають керівні посади, їхня безпосередня, як ти казав, люди достають 10 тисяч гривень зарплати і просто в кабінеті сидіти. Мене лічно то не влаштовує. Я не мав робити, не любий з нас, роботу не поліцая, не голову адміністрації, не будь-якого керівника чи голову селища. Дана ситуація. Ми звернули увагу на дану проблему, а вони її мають рішати. От коли кожен з нас буде сидіти на їхньому місці і нас будуть критикувати, туди і питань не є. Але в даної ситуації вони сидять у кріслах, вони в тому все ображають, бо до них все приходить із критикою конкретно. І з вимогу вони такої кажуть, а що ви до нас ходите? То не наші питання, ми в цьому не компетентні. Я знав точно, 100% у юридичному правовому полі. Є конкретно, на першій сесії районної ради далося повноваження адміністрації здійснювати керівництво району. Тобто економічне, а дане питання є економічне. Ми хочемо чути, обґрунтуйте дану ціну на заправках і чого в нас піднімати якось одностайно на всіх заправках. Що в нас є антимонопольний комітет, пишіть звернення. Але громада Лемшо має, ми звернули увагу на ту проблему, Але на даний момент, коли я вижу, розумієш, люди виходять із керівники і просто тупо, як ті криси, втікають з району, щоб десь там поїхати в область і з області у Ютубі чи де позирати на дану проблему. Мене лічно це не влаштовує. А то, що це стосує, звісно, не любий підприємець, та не купуйте мою нафту. Та то теж не виход з положення, бо каже, наприклад, хтось йде на роботу, хтось йде, здійснює перевезення якоїсь вантажної, таксіст, наприклад, людей перевозить, йому треба заправлятися. Але на результаті на кому то все відбивається? На людях. Відбиваться на простих громадянах. Завтра, наприклад, всі пекарні, які печуть хліб, обґрунтують тим, що ціна на хліб все подойме на 3 гривні, бо нафтопродукти піднялися теж на 3 гривні. Все, і на тому все стосує. Ось завтра, бо у нас все зав'язано. Завтра, наприклад, і воду подойме, поїдять електроенергію. Продукти, все доїжджає. Так, бо воно пов'язано. Все буде десь прив'язано. Так, може, йдемо коментар деякий від начальства візьмемо. Кід нас є начальство до нас знайде, то підемо до них. Що, знайдемо до них, найповідять даш то. Їх не є. Так і не є, та вкажемо, що їх не є. Поймемося, пройдемо, а що робити? Робочий час. Я пряму включив, най люди вийде, най попозерують. Пойми, що? Пойми, пройдемося. А пойми, чує мене, розказують. Я хата не моя. Розкажуть казочку, да, яку зараз. На даний момент вже тиждень, як ціна себе двигнула, взагалі неадекватно до зарплат людей. Я знаю.
Я розумію, є много мене, хто обґрунтовувати, що, наприклад, за кордоном теж у нас і підняла, але співвідношення вартості палива, от берме минулі, навіть 10 років назад співвідношення було в два рази більше, тобто кількість літрів нафтопродукту тепер ми можемо взагалі мінімальні. Тарас, а коли падало, чи падало солярка на заправках? Коли був барель там 63, був по 62. Ні, вона не падала, вони все одно, хоча навіть розуміють. Білий дом пустий. Вони мали на 50 копійок кожен місяць. Ні, вони її будуть піднімати досі, доки не буде критичної точки, що це не доволі. Або коли вже Вінніць економічно, Вінніць вже поки на нас продукти на цілько впав, що не мусять його спускати. І все, і собі вартість мусять її знімати. Білий дом пустий. Ти розумієш, наприклад, оптова ціна стоїть, наприклад, на 33,50, а реально не 26 гривень. Вже яка різниця опті розміру. А експорт із Білорусі, ні? Ну, позиціонували, в нас є свої НПЗ нафтопереробні. От є, так розумію, 150 кілометрів від Робіцькі нафтопереробні. Одеський нафтопереробні. Громада і вони завжди будуть пустити каністри. Робочий час. Що нікого не є. До мене подивимо місце. Так, робоче місто. Ну заходіть, я буду знімати, видимося начальство. Заходи. Попробуй. О, є. А ваш начальник де? Селектор на то яка? Об'ясніть нам. Його не має бути. А хто буде до громади поговорити? А заступник хто? А можете його позвати? Секретаря не є на місці? Заступник або хто є виконує обов'язки на даний момент? Просто 10 годин робочий час за... Але я розумію, голова чого так проїде, як мож, коли бачить громада зібралася по конкретному питанню, і він проїхав, просто проігнорував людей. Я ото прошу. А заступник до нас не може прийти? Що? Чи то якась закрита установа, КГБ, СБУ? Все, двері закрили, працював. Можна когось покликати з керівництва? Так заступника нема. Ну, ми теж хочемо подякувати тут на раді. Обласне керівництво важливіше, як у місті. У нас є важливі питання. А я не розумію, от така позиція. Що я пам'ятав, у той кабінет ламалися двері 4 роки тому, і тут звучали безпосередньо тої людини обіцянки, що прийде час, ми щось тут поміняємо. Я не увидів та сама ситуація, що треба заходити в кабінет, вламувати двері. Табличка ця поміняла. Да. Я зміни великі. Ні, да. Але безпосередньо зайняла крісло людина, яка билася в груди, будемо ще зміняти. Влада і гроші роблять чудеса. Обіцянки, що будуть кожен тиждень якісь громадські слухання, звітування. За 4 роки я не раз не увидів в залі якось звучання, що конкретно, якісь правдиві інформації, щось. Це проблема. Ми не знали, що це 35. То начальник закрукати. А що хто так зробив? Тоді я думаю, що маємо набачити. Або він, типу, ми до нього маємо йти сьогодні, до нас якось то так. Ні, питання в нас немає. Що? Ні, якось звернутися. Буде нарада чи ні? Вони навіть не знали, що мають робити самі. Ні, не псує любов. Пофіг, люди тут пофіг, нас тут не є. То таке як мухи, тут просто подганяли та і все. Там селекторна, там можливий зал може зайдіть. А хто до нас прийде? Так кого треба вам тут до вас? Ні, то просто Василь Васильович приїжджав, уїжджав, дорога перекрита, він тихенько взяв всю машину і виїхав. Може хтось заступник? Давайте. Та заступник, то ти економічні питання очолюєш. Заступник. Я йду своїх. З економічних питань, то ти чи Вадим? Вадим, а мені? Ні, не я.
Дайте, я вам передзвоню, а відпущу 2 хвилини, то я у вас. Там селектор нам не дуже вийде. Коротше, а може схочемо якісь зміни, ні? Нігде їх то не буде. Без звуки не вийде, без звуки не обійдеться. Просто YouTube, ну то стоїть ноутбук, вони сидять, а вон там у спіху стрігує, там просто я хочу вам повів чесно. Я не збирався нікого захищати. Просто дана ситуація, повім вам, то не лише стосується питання даного підняття цін на нафтопродукти. Ситуація була на кожній подоймі якоїсь питання, і там нічого не було. Підняли оди перше заліз, говорили там, що то рубається, як то кажуть, не рішається. Оди перекривали дорогу по питанню теж. Лютянська путь. А він пообіцяв через 2 тижні, то через 3 дні 2 тижні буде. Ну, я знав, такі обіцянки звучать вже, я не знав, по кожному питанню. 25 років. Здравствуйте. 90-го. Раніше казалося як, я все так, у нас привичка яка, типа люди, а там царьок сидить. А нам би все хотіло наоборот, царьок сидить тут у нас у залі, я пам'ятав, тут сидів і Кіндрат, і Канюк, і попередники от покидішнього голова адміністрації. Йому було страшно, от я тепер хотів чоловіка, який тепер занимать, от пояснив. 4 роки тому ти тут сидів так само, як тут сидів. І, наприклад, критикував. А чого він не хоче вчути критику свою адресу на даний момент? Жодного питання, я не беру питання, я візьмемо навіть про самі елементарні, наприклад, даний голова адміністрації компетентний, я думав, що питання стосовно, наприклад, спорту, наприклад. Чому мав ми в ньому розбирати? Он є представник, заступник нашого голова адміністрації. Ну просто у нас дана ситуація якась підняла. Низка по всій Україні акція проходить стосовно необґрунтованого підняття цін на нафтопродукти. Хотіли б задати питання конкретно. Контроль за діяльністю підприємств, які реалізовують нафтопродукти, за їхнім підняттям цін хто здійснює? Антимонопольний комітет? Антимонопольний комітет. Ну, але, наприклад, безпосередньо є недовольна громада, наприклад, необґрунтована ціна на нафтопродукти. Вона підняла дане питання от такого акцію, заходу. Ми видимо то так, що мали б дійти до нас керівники. Там є, Василь Васильович, там є, якраз вони вам каже, коло них Одесу. Тож вона там приватно. Може, це може знає. Але просто... Може, вже приїде сюди. Так, що ми маємо? 100 чоловік за ним ходити, чи що? Тут вони знаєте сюди. Ні, я відділ, виїжджав, ходити, сюди. Сюди вже приїде. Це є до нас. Ні. Ще яка ситуація, та як ми прийшли ту, але нам теж треба буде десь наверху дати, от така акція серед. Та тому ми прийшли. До того ми прийшли. За той прийшли. До того ми прийшли. Якось це сформували, теси самі, а може то чотко. Іде пряма трансляція, так що. Так, Вань. Оде якраз. Пряма трансляція. Шановні, давайте. Тобі відповідь Юрій Васильович Віхто не дасть на пряму трансляцію. Аналіз. Ваня, давайте не перекладаємо. Усне звернення. Я все хотів, добивався, щоб люди, які за зарплату роблять определену роботу, на них покладені повноваження, чого робили? Писали звернення безпосередньо. Громада є факт, ви його фіксуєте, у вас є компетентні юристи, вони складують, розумієш, то коли ми писали пісюльки, і потім там в області ся сміяли, що не... Тарас, там судово, я тебе не прошу мені писати повністю все. Я тебе прошу... Ні, вони буде не писати, давай. Не повинні, але просто я до вас протокол будемо вести, я туди сюди беру чоловіка, і він мені, що вам треба, то,
вже мав бути стенографістні, писати на диктофон, що тези вже є, так. Наші тези, наші мемори, так. Ми можемо просто щось пропустити, а потім ти казати, ми говорили про те. Ні, ту пропусти, ту конкретно, нам треба дати подан, ми не поширюємося на якісь 60 питань, конкретно відповідь, обґрунтованість, підняття цін за період 2 тижнів, фактично підняття мінімум на 15% вартості нафтопродуктів. Бо ми розуміємо, що завтра, наприклад, для початку всі хлібопекарі, обґрунтовуючи вартість солярки, будуть піднімати вартість хлібобулочних продуктів. Завтра молочка ся подойме, післязавтра любий, хто реалізовує продукцію, буде обґрунтовувати тим, вартість будматеріалів, в результаті удобіся на кому? Простих споживача. Що? А ми хочемо, що? Живово реагували. Чого то все треба збирати людям? І ви просто маєте, є факт підняття цін, чого не було вже звернення безпосередньо. Чи голова адміністрації, чи його заступник безпосередньо пишуть. Компетентні органи, я не знав, антимонопольний комітет, по боротьбі з економічними злочинами, поліції, обґрунтуйте реалізатори, чого у вас така ціна? Чого? Хай пішли звернення, просто там обґрунтування чітко. Але чого не є? Я тобі ще раз кажу, обґрунтувати не обґрунтують, то не є, а діємо то дійсно так. А чого не обґрунтувати? Бо там у нас підприємець, розумієш, зараз якийсь підприємець, який реалізовує бюджетним установам, він конкретно робить в якихось рамках. А тут, наприклад, люди залежні від нафтопродукту. Ми теж залежні. Ні, там всі залежні. Ні, туди коли... На шкільні автобуси, на скору помощь, на все проведені тендера. Ми по бензиної. Ми тепер теж не знаємо, як з того вийти. І теж, так як його, тепер будемося швидко звертати, все контролювати. Я просто кажу, що будемо паралельно. Але підняття цін йде вже другий тиждень. Фактично реакції ніякої не було. Так, ніхто не. Ми вже всі переговорили, де нас швидкі мотивів. Того ніхто не. Ні, бо ту ситуація, чого люди, чого в нас так в країні заведено, що фактично... Я не можу їм Ні, але чого, наприклад? Але не то є компетентні органи, які приходять до людини і задають йому питання. Не хочеш працювати в правовому полі, безобґрунтовано піднімаєш ціни, будь ласка, шановний, уходи з ринка, на твоє місто прийде другий чоловік. Але то просто вже, отак навчили людей, що люди мають кожен раз це подривати по любій мелочній проблемі. Але в результаті люди це не можуть кожен день лишати роботи і приходити і страйкувати. Нам би все хотіло. Та чого ти? Я це теж піднімав. Я 4 роки тому був у тих кабінетах і нам звучали конкретні обіцянки. Буде це робити робота конкретної людини. Я казав, якщо людина не має бажання робити, будь ласка, звільняй місто, нехай приходить інша людина. А то пояснення, що я сиджу в кріслі, бо я тут хочу сидіти. Незамінимі людини є. Запам'ятайте раз і назад. Ну, візьми репост, а в гриму шмалі. Ти просто говориш. Я не просто мав говорити. Я прийшов сюди в робочий час. Я конкретно, послухай, задалося питання, от є зафіксовано на відео, робочий час, шановний голова адміністрації, є дана ситуація, він проїжджав, стояла перекрита дорога, людина яка здійснює керівництво, Ваня, для чого? Вон там є коло вас теперки, наговорить, що вон там є. Чого сюди там прийшов? От там прийшов і теперки, там є коло вас теперки. Вон стояли 45 хвилин, стояли, ніхто не підійшов. Онлайн, а? Сіде, хочу давай вечір. Питання? Все. Які питання ваші? Та в нас питання всю, я вже не беру, на даному питання, то піднялося по всій Україні і так тихо одмовчуватися. Чого в нас, ми все якось маємо бути з краю чи що? Чи нас має все зібрати тисячу людей, мало робити, рушити, нищити, і туди все починаються якісь дії заходи.
Ти розумієш, в чому проблема, Тарас? Ти говориш біло, я говорю біло. Я підтримую повністю то все. У своєму полі я кажу, у мене біда теж, бо я теж себе заправляв, але не так, як я себе заправляв. А... мої все шкільні автобуси заправляв, не мої, а наші. Ні, але... і ми вже теж про то говоримо. Теж ну, розбира... бо, наприклад, у вас сиділи в кабінетах реалізатори нафтопродукту. Ходіден сидів у вас на... представник котяни. А чому? А чому? Хто реалізатори нафтопродукту у нас в районі? Повічні ні. Директора заправок. Є директор заправок, не узимало кого. Директор заправок, хто є простий, там якийсь заправок. Та чекайте, та як і ти рік у нас. Немає права подписи, немає права подписи. Нам не треба впарювати, розказувати. Ми говоримо на даний час із тими, хто з нами включав тендера і так далі. Ви знаєте, що фірму ти всі... А ти стосовно говориш держустанова, ту конкретно... Кажу, що мене пічекують. Фізичні особи, люди, які безпосередньо їздять на транспорті. В них є конкретне питання. Чому на даний момент, і тепер навіть вони можете дати відповідь? Не можу. Третій тип, а чому не можу? Я виходжу, я впустий звук. От як прийде, який власник, впустий звук? Я тобі дам там ту відповідь. Я ж до мене прийшла кража, я приходжу до поліції. Кістається питання економічного стосовно, має сидіти людина і розказати, що обґрунтованих цін чого немає. Того то того. Я чекаю вас, що вам треба тепер? Чоловіка, начальника економіки, от відділ, проводимо повноцінну нараду, усувайте свої вимоги, усуваєте 2-3 людини. Ви вже нам мали дати на даний момент за 3 тижні обґрунтовані з чого питання. Дочка 36, завтра 37, послезавтра 38. Чого? На чому так навчили якось це робити, розумієш? Я казав, приходять люди компетентні, мали обшукувати роботу. Не чекати, коли люди почнуть ламати і крушити. Або тогося добивайте. Бо пік вже ти можеш все поламати. Ту можеш все поламати. Ти просто, може, не по адресу не ходиш, не по адресу говориш. Я вам ще скажу, я з вами повністю согласен. Я повністю з вами. Ні, ну я не чув відповіді обґрунтованості цієї. Та до тепірки, той звернення, до яке я дав, я не хочу просто бути голосовим. Я хотів конкретно сказати, показати листи. Розказувати тобі якісь ні, там. Мені не то, треба. Я хотів побачити ваше листи. Чому не розказуєш процедуру? Зібрали бися тут пенсіонери, які вже давно забули читати або Рому, будь ласка, то розказуй. Я хочу бачити ваші листи з номером і з датом. Такого-то числа ми все звернули до таких-то таких підприємств, які реалізовують нафтопродукти. От що я хочу. Ми зробили свою роботу, требуєте від нас підтримки, ми підтримуємо. Але на даний момент я не увидів ні в ЗМІ, ніде обґрунтованості і відповіді чіткої. Вас усе це получить, ви починаєте щось робити, коли вам даєш пінок під зад. Чого так має бути? Я пояснюю, люди не вповноважені проблемою робити роботу ні поліції, ні адміністрації, ні районної ради, ні селищної ради. Чого ви так навчилися, що хтось має виходити і робити вашу роботу? Я вашу зарплату не беру, я вашу роботу не буду робити. Я хочу чітко отримати на даний момент і ці люди інформацію, що відбувається, причина і що ми зробили для того, щоб ту ситуацію змінити. Все, я нич більше не хочу. Я хочу сюди, щоб почути відповідь голови адміністрації, збирайте на раду, голову районної ради, якщо це все стосує компетенції. Та якщо Іван Іванович не може бути, відповідь так навіть... Іван Іванович не має бути. Для зборів і в правому полі оточення. Ні, та ту сучити, ти Іванка. Відповідь. А Іванка, чому має бігати? А чому маємо бігати за кимось? Семеро одного не ждуть і не ходять. Тому так я ворник зручу. Та не є, є найнята людина, яка отримує зарплату, вона має конкретні дати. Все. Громада не має бігати за кимось, його не має за руку і просити на колінах, дайте нам відповідь, дайте нам шишку. Що, розблоковано, що дорога? Як дорога розблокована? Розблокована дорога? Ні, не вряд. Він каже, що дорога розблокована. А небо розстріляли ваші дороги. Чого тут? Навіть було, що не було.
Що, евакуатори машини розтягують? Ні, все добре. Ситуація не змінилася. Почекайте, бо там барани, стадо баранів, або почекаємо. Кожен громадянин конституційно має права. Я вже пояснював, то і не раз на ваших зборах, щоб поміняти думку і ставлення до людей. Мова нич не довжня, наоборот. Люди, які сплачують податки, конкретно вас забезпечують ваші заробітні плати. І вони хочуть результат роботи. Ще раз повторюю, ми хочемо результат роботи. Ми не хочемо просто, як ти кажеш, пустого порожнього і розказувати нічого. Тоді то все слова. Ви нам кажуть конкретні звернення, і по результатах звернення, ви знаєте, 5 робочих днів, ми через 5 днів робочих все збираємо і отримуємо відповідь. Що за результатами звернення до реалізатору нафтопродуктів отримано відповідь? Причина подорожання є то-то, то-то, то-то. Є обґрунтування. Ми отримали, подумали і приймаємо рішення в наших подальших дій. Все. А чекати завтра приїхати. Мене що кажуть, перше мене розпустило, що людина, виїжджаючи з робочого місця, бачачи дану ситуацію, яка відбувається просто проїхати так, проігнорувати зібрання громади, взагалі, то це називають дикость. І ті часи, які були 4-5 років тому, люди намагалися, а саме гірше, що люди гинули за те, щоб поміняти. Не бігали за чиновником, а чиновник просився, люди, що вам треба? Які у вас є питання? Що вас наболіло? Я не вижу, у нас не ЗМІ, не реалізатор. ЗМІ чогось мають громадські діячі замість нашого ЗМІ має бути. От є людина, яка має виступати як ЗМІ. Вона робить безкоштовну роботу, у нас є була газета, Бога. Ну. А чогось то потім... Гастрібня, Юра. Розказують по-інакшому. Точно треба це систематизувати, що ти це говориш, записати. Чомка є. А в нас конкретні є, Ну, Пашу і Павлу я перезвоню, бо щось мені дзвонить, я просто не хочу переривати трансляцію. Що мені дзвонить вам? Паша, до раз ти перезвоню. Ти маєш, може, не вийти подзвонити, бо я не можу говорити. Кажи, що ти теж може дзвонити. І що в даному ситуації? Прийшли керівники цих підприємств. Прийшли керівники району і обґрунтували дану ситуацію. Поставили, чому ситуація така, а не така, чому така ціна є. Дали відповідь, то вже друга вже ситуація. Ви це забрали? Ні, просто, якщо не буде 100, не буде 100. Чому причина? Ні, я просто, чого люди се боять. Є люди, які се боять чого. Получиться така ланцюгова реакція. Піднялася ціна на нафтопродукти, підніметься ціна на хліб, на молоко, на перевезення і на будь-які інші товари, які се виробляв. Причина чого? Бо будь-який виробник і реалізатор продукції скаже, транспортні витрати, в першу чергу виробляти. Собівартість впливає. На громадськість, простих людей, які будуть з свого кармана оплачувати, опять же. Ситуацію, вже був якийсь... Монополіст нафтотрейдер заробив не мільйон, а мільярд хоче заробити, бо кінець року йому треба заробити. Обґрунтуйте. Я говорю, що він якийсь возить на бій. О, я не возьму з машини, точно. Він переживається дітей, бо він їм хліб не по 12 рублів завтра, не по 15 рублів завтра. Бо завтра буде ціна. Бо автоматично цілярки росте все двоє. Просто, опять же, мусить зрозуміти керівництво у нас в районі. Ситуація, коли громадськість мала по будь-якому питанню, яке взагалі мінімалізоване питання, вона не має себе подривати. Люди мають робити свою роботу, займатися своїми справами. І взагалі, дехто має взагалі не знати, хто в нас очолює район, хто якими питаннями. Бо вони мають просто бачити результат роботи. Піднялася ціна, є звернення. Є вирішення питання. ЗМІ висвітлилося. Ми написали звернення туди. За результатами звернення є відповідь. Її роздрукували у ЗМІ. У нас є соцмережі різного калібра. Була у нас своя газета. Дайте нам відповідь. Щоб люди не подривалися, а почитали, почули відповідь і зрозуміли дану ситуацію.
Просто на даний момент люди розуміють, стопа не буде. Є 33,50, буде 36. Вже говорили про 40 гривень. Вже є така та цифра. Типа з європейськими тима зрівняти, але зарплати то не є. А ми не маємо заяви. Так ми про то й говоримо, звісно. Ну, питання? Сипеш, одругу 800, то що ви вони обернялися, коли вони 800 гривень, що його 800 гривень, то є сторож. Йому куди їхати на електронку, вустити, що маємо на табло, ну то поставимо. Значить, якщо я його сюди буду викликати, він мені має, кроме того, що він тут прийде, таку, попросити від нього, попросив свого керівництва, я район, принесіть мені то папері, чого тобі організувати. Ну, звісно, ви розумієте, що там, де приватний сектор, який буде своїм, мабуть, під якою казати, дай мені достане чітко відповідь. Значить, нам треба буде дай потягати сюди тих людей, які дійсно впливають маленько, хоча б мають право підписи. І мало десь якусь печатку про все. От у них, хто з тих не має печатку, але вас... має розтоп. Я ще раз поясню. Дана ситуація, ціна росла 3 тижні. 3 тижні росла ціна на даний. Єдине, що ми можемо з ким говорити, то ціле те, що я кажу. Бо дійсно, я і та, яка, і економічний блок не веду, але іменно за те, що гуманітарний блок, там теж ми пов'язані на нафтопродукти серйозно, бо в нас пройшли процедури державних закупівель. І вони вже нам намікають, що не будемо давати контролюванці. Антимонопольний комітет що було? Ні, там много є контролюючих органів. Много! Антимонопольний. УЗЕТА, як казав Тарас, Управління захисту економіки. Є інспекція ці. Чого місця не роблять? Чого місця не роблять? Бо до них не є звернень. Безпосередньо на містах керівництво. Процедура позрайте, як виглядає. Є факт недовольних людей. Приймається реакція. Керівництво здійснює що? Звернення в компетентні органи. А якщо до них не є звернення, значить і не є недовольних людей. Все нормально, ціна влаштовує всі. Поки не є письмового листа звернення, а в чому тут лист починає? Ти тікає, ми все звертали. Я хочу, Тарас, тобі п'ятий раз тягнути. Але я хочу її. Вже мене були. На те, як ти ходиш на підсвіг. Я теж все заправляв. Блядь, ти були тут то, що я тобі говорю. Процедура моя, тендер і щось. То же саме, що потягне за собою всю ту економічну складову. І того ми зазвернули, що як будемо далі. Ні, але не кого ми зробили. Є письмове звернення. Ні, я хочу побачити безпосередньо при можливості ваші листи звернення. Всі тут до номера, що я мої звернулися, що мову провели тендер. То все, то все розмова. То пусти розмову, то розмову, а коли не є... Бо якщо не буде... Ви чому до останнього дотягаєте ситуацію? Бо на даний час ще є бензина, у нас на тиждень два. От того я говорю про то тобі. А тільки ти кажеш, що факт, дійсно, прийшли в ВОЗ, значить ми зафіксували, подаємо далі. Вже але ви навіть не мали приходити сюди, є ціна на заправці. Ви що не їздите, не заправляєте машину і ви не маєте приймати реакції. На чому у вас так є? Вже хтось має виходити з теплі. Позирай, я тобі ще таку. Якщо в тебе вдома не є дрив, то дійсно добідає або ще вкось. Але кіт не є в садікові, та я туди реагую, коли не є в садікові. Того я тепер реагую на державну сферу, тобто на той сектор, який іменує у нас гуманітарний державний сектор. Ну і відповідно, якщо у вас є звернення, то а ще приватний не... сектор, приватні люди, то взагалі не то не люди. То не люди. Люди, то є проблема теж. Ну, тому... Я тобі кажу, ми вас повністю підтримуємо. Поки що це займає не тим. Дали сте нам ще одне звернення, то ж нам плюс. То нам мало руки розв'язує. Та я ще раз тобі поясню. Немає. Ви маєте на містах моніторити ситуацію і її на неї реагувати. Не ще, я що мав виймати свого злодія за руку, приводити його, садити в камеру. Отак пропонуєте людям. Тарас, самосудами все запропонують. Є служба виконавча, є контролюючі. Ти прекрасно знаєш, хто є контролюючий. Ти прекрасно знаєш, хто є. За щось відповідати міліція? Контроль за чимось дійсно. Ми виконавці, за нами здійснюють контроль. Всі тут і служба за нами здійснюють контроль, в тому числі і ви маєте повне право. І ми тільки теж маємо повне право, те, що вам повіли, за межі маємо повне. Ти прийшов. Ні,
нам відповідь, ми хотіли вже дати ситуації почути, які кроки ми прийняли за тиждень, щоб змінити ситуацію. Які ми прийняли кроки? Є відповідь. Ти кажеш, є відповідь, ти кажеш, є звернення. Я хочу побачити звернення. Все. Є звернення, значить, ви щось робите. Не є звернення, значить, ви нічого не робите. А я констатую факт, не перебиваю мене раз, я хочу констатувати, один люди сидять, кібо ви реально щось зробили. Зараз будемо конструктивно говорити. На даний момент ми говоримо взагалі з заступником, який каже, що не очолює навіть сектор економічний. Тобто людина, яка очолює економічний сектор і безпосередньо голова адміністрації виконавчої служби, як ви кажете, здійснює виконавчу діяльність. Ми на даний момент чекаємо людину, а перші такі факти казати, що я з вами там десь. А перше, що машину забирали? Ще тут дуже ладно прийшла. Не я збираю. Не я. Що ти? Це основний день чувачки цивління, живої люди. Я розумію, що системність роботи любої діяльності гілки влади в чому. Пошуміли, розійшлися і пішли по домах. Але я вже навіть не кажу, таких питань є сотні і десятки тисяч, навіть в районі мову до нас назбирали, що є конкретні питання і на них, на даний момент ніхто не отримав відповіді. Продовжує ситуацію. Недоволення в чому є, я ще раз поясню. За період, коли очолювалася нова адміністрація, я не отримав жодного разу громадських слухань за діяльністю вашої діяльності. Що це відбуває в кулуарах? Треба, будь-ю, треба. От зібралися там депутати, представники адміністрації, але представники громадськості не взагалі десь там на периферії, як каже, як сказав Василь Васильов, виходіть на вулиці, будемо тут говорити. Там на вулиці живемо, і ті всі приміщення, то і власність громади. І ми приймаємо рішення, де нам проводити зустріч і в якому форматі. А в разі конкретно, ми тепер хочемо почути, які будуть дії прийняті, які будуть звернення. По факту, от тепер дайте нам обіцянку, що будуть сьогодні написані звернення відповідні компетентні органи, відповідним підприємцям, і за фактом ще раз зібрати і отримати відповідь. Чи через 5, яка процедура? 5 робочих днів отримання відповідь по факту звернення? Ні. Якщо то є депутатське звернення, то є один термін. Що то як громадянин це звернення? Ні, я можу звернення до адміністрації. Ти можеш звернення виказати, що прошу надати мені відповідь протягом 2 років. Ні, наше питання стосується... А ти як копія звернення того? Ні, якщо звернення... Я то оформляю як нашу робочу нараду поки що, але каже Тарас, що він не має про що знову говорити. Чекать голову адміністрації, або тобто відповідати за економічну. Тому що не сказати, чекає. Але разом з тим, Аді є чоловік, який веде протокол. Веде протокол. Що буде бігати горідолу, тому що пси горідолу бігати? Прийшло 10 минут, та йде мене, вийшов до нас. Ні, громадський зміни прийшов. Ну так все, прийшов, раз так до громади це ставить, значить треба піднімати питання про його знімання, взагалі нафіг вносити. Казав, повинні говорити. Казав 10 хвилин, дай. Ще почекайте. Чекайте, пацани, ще. Почекайте пару хвилин, а вже потім, ну, почекали сьогодні. Просто факт, ти кажеш наше звернення, нам не потрібно наше. Ні, не треба звернення, де чоловік може пишете. Але ви вже дали звернення, ні. Ти вже давав звернення. Я не давав звернення. Ти ще не давав. Я давав по тих тендерах. Ага, все, понял. Ну, а ти будеш весь. Ти вже здали, вже здав. А у контролюючого органу треба вже теж звернути, що є такий факт, болото там. Питання. Та не повинно. Є. Кожен має займати свою роботу. А правильно, Тарас, от тепер я прийшов. Є факт, ви маєте реагувати. Я мало з вами тепер послухав. Взяли чоловіка, який то все записав. І на вшитку то буде реакція, розумієте? Але вона вже мала давно роботи, вона мала конкретно тепер висунути, які водії прийняли. Конкретно дії. Ви перед нами відповідали, відвітували, що ми приймаємо відповідні кроки. То-то. Оде є листи звернення, через певний період будуть відповіді, ми вас зберемо і дамо вам конкретну відповідь. Все.
А ми немає. Ні, але з другого боку, було залежницькі акції, там може було це якось підготувати, там повісти, так, так. Вийшов, ні, так офіціоз такий. Показуху зробити. Тож нам на руку, от ми тепер будемо звітувати, що є обурення громадян, є неодноразова акція. Ну, обурення є, кажемо, зайшов тепер і міністерство нафтопромислового, то і нам начинать розказувати, що як то ми підняли ціни. Ну, тепер і бач, так, якось ми підняли, ну, то я в шоці. Так любить, до нас буде піднімати, що хоче до небес. Каже, як ви будете реагувати, якщо до нас прийде Кугут, Данчо і Бігар, і повість, в зв'язку з подорожанням топлива, вартість хліба 20. Або все буде дорожати. Буде. Що буде калькуляція? Буде. Всі нафтопродукт пішла формула, і він вже поставився. Але буде дорожати. Буде дорожати. Як калькуляція? А хто? Ні, мені, що хто буде оплачувати топливо дорожати? Ти, щоб торгував нафтопродуктом, не теж його обґрунтував. Але ми вам туди кажемо, що вони за збирають. Правильно, хочемо відповідь обґрунтування. Ми не маємо задача відповіді, калькуляції і фіксовані. Для чого ти це приймав? Активісти занепокоєні подорожчаним нафтопродуктом. Це українська акція, в принципі, наша країна теж не вимогла. Хлопці, це тебе чути вже. Чи мотори це немає? Ні. Ситуація людей перше чого піднялися сюди на поверх, що коли перекривається дорога державного значення і нема реакції взагалі вийти керівництва, що з дана ситуація. Поліція прийшла просто, побачила, поїхала. Тобто можеш перекривати дорогу і за то взагалі ніяких наслідків раз. Друге, якщо перекривав, є якась проблема. Ми тепер її озвучили ту проблему і хочемо на неї. Ти кому розказуєш? Ти кому? Ти кому розказав? Це пообщався з цим. Я розумію. То хоч чому наша біда, що... Я рахував жити Мегету, не про що говорити і не з ким говорити. То пацани, то реально, то цирк, диме. То повна неповага, я рахував вже до свідос. Йдем. Дай Боже. Коротше, був всю відділ. Ні, вийде Мегету, не є смисла. Начальство втікло. Дай Боже. Та й за бензин. Смаленько, що тінися піднімають.